Я б зараз вам радила прокидатися, тому що те, що зараз буде відбуватися у нашій ранковій студії, відбуватиметься вперше. Я переконана, можливо, навіть вперше у когось із наших глядачів. Ви знаєте, друзі, я вам скажу просто сенсацію. До цього я ні разу нічого не казав у прямому ефірі з цього приводу, але правду кажуть, що шлях до чоловічого серця пролягає через його шлунок. Так от, дивіться, я вам зараз просто покажу, а ви зрозумієте, як мене можна підкупити. Поки Максим хизується тим, що зараз буде відбуватися в нашій ринковій студії, я хочу представити нашу гостю. Ірина Дем'янюк, власниця школи сироваріння, організаторка національного фестивалю Ukraine Cheese Award, голова гільдії ремісничих сироварів. Я не можу приховувати вже те, що я обожнюю сир. І ось ми зараз взяли сир з натуральною такою корочкою. А розкажіть, будь ласка, от що це за сорт сиру? Сир бадальянської технології по типу Італіка. Він вже з припановими бактеріями. Коли ви спробуєте, ви чувствуєте сладость, ви чувствуєте ореховий вкус, ну і ароматику цвітів, ароматику сонця, тобто це літній сир. Угу, це літній. А ось, наприклад, це зелений сир, це яким він теж вважається? Ну, це сир, це авторський сир, ми його готуємо на протяжении всього года. Для того, щоб він став зелений, використовуємо натуральний хлорофил крапивы и шпината и наполнитель базилик, томат, чеснок. То есть ничего, кроме заквасочных культур, натуральних трав і солі здесь нет. Дивіться, просто цікаво. Сир, він досить різний. Ми розуміємо, що тут є якісь добавки, там момент теж якогось додавання. Сири різняться від того, що вони використовуються з різного молока, чи завдяки різним технологіям? Чомусь він такий різний буває? В першу чергу, звісно, це різні технології. Ну, и помимо всего прочего, очень важно, какое молоко. Понятно, что из альпийского молока, из, допустим, украинского молока, там, мало того, в каком регионе Украины, даже в разных селах, от того, что едят животные, от того, каких, на каких пастбищах они, отношения, привязанные животные стоят или на выгуле. Угу. То есть очень много факторов, которые влияют на качество молока. А сыр – это, в первую очередь, качественное молоко. Ну и дальше это людской труд, это отношение к сыру, это та любовь, с которой ты варишь этот продукт. Ага, то есть, если я в поганом настрое, то мне лучше до сыра не приступать? Нет, конечно. Це одразу буде відчуватися? Да. Ну, у мене є опыт преподавання, много учеников приходят, и были случаи, когда ребята приходили учиться варить сыр в очень таком, скажем так, нервозном состоянии. И когда мы режем сырный сгусток, наше молочко застыло, мы режем зернышки. Обычно они получаются как галечка, кругленькие такие, или как жемчужинки. Вот человек в плохом настроении, с таким стрессом, были случаи, когда сыр был, как будто его порвали на куски. Вот, очень так. Угу. Вот. Тут, бачиш, що і тут грає важливу роль саме енергетика, з якою ти підходиш, правильно? Конечно. Угу. А, Ірина, я знаю, що ви перший атестований виробник і переробник козячого молока в Україні. Да. А що це означає? Ну, це означає, що до 2009 року в Україні не було промышленних козьих ферм. Так. І моя ферма, которую на самом деле в этом году я уже продаю. Это была первая в Украине ферма с племенными, с породистыми козами. О, а скільки у вас було ось це стадо козочок? Ну, максимальне кількість – це до 1000 голов, із них 600 дойних. Так, і 400 там виходить, вони… Так, ну, зачекайте. Да, я, якщо... Дітки. Просто дітки. Ну, звісно. А, все, я зрозумів. Але дивись, знаєш, сум 1000 кіз, за ними потрібен догляд. У мене просто одразу в голові запитання як. Тобто вся родина допомагала, чи, можливо, ви якось підключали ще й друзів? Чи якось? Ну, друзі приїжджали в гості. Ага, звісно, сім'я підтримувала морально. Вот, приходилось нанимать рабочих, и которые ухаживали за животными, потому что, конечно, одному человеку нереально сложно справиться. Даже если просто 20 коз у тебя, и ты варишь сыр. То есть это, ну, вот на самом деле труд сыровара, особенно крафтового сыровара, он очень недооценен. Потому что представьте себе рабочий день, начинается у вас в 5 утра, вам нужно выгнать животных, покормить, подмыть, подоить молочко, потом молочко сразу же остудить, а дальше животных на выпас, покормить опять, выпасать целый день, что-то делать с молоком, опять загонять, опять доить, опять выгонять, и так 3 раза в день доить, 2 раза в день как минимум варить сыр, ухаживать за сыром. То есть это колоссальный труд.
труд. Это на самом деле многие ребята встают в 5 утра, ложатся в 12, в час, далеко за полночь. А саме про пасіння, ось де пасуться тварини, це має бути спеціалізована якась травка посаджена? Чи чим вони мають годуватися, щоб все ж таки потім робити якісне молоко? Ну, на випасі животное есть, если это коза. Она есть свыше 150 наименований разных трав. Она сама выбирает. Козы очень умные животные. Они выбирают, что они будут есть. Они могут пастись в лесу, и молоко будет пахнуть хвоей. И этот аромат и вкус передастся на сыр. Да, они могут пастись на летнем лугу, и этот сыр будет у нас с привкусом там ромашки, цикория, мать-мачехи, то есть материнки. То есть вот того разнотравья, которое в нашем регионе. И от того, что цветет конкретно в тот момент, в тот период года. От этого зависит, какой у нас получится сыр. Получится, может, сыр с глазками, с пропионными бактериями, или получится сыр со слепым рисунком. Будет он сладкий, будет он там солнечный, будет он с кислинкой, с горчинкой. То есть это все присуще тому, где наши животные паслись, какую воду пили, ели, и вот как радовались жизни. Я, честно кажучи, никогда не думал, что от стільки, знаете, подводных каменей у створенні сыру. И я вот коли готувався до ефіру, читав одну статтю, що зараз досить таки багато от таких крафтових сироварень. І от на вашу думку, якими якостями повинна володіти от сироварня і сам сир, аби бути от саме конкурентно спроможним? Тобто взагалі наскільки зараз важко конкурувати? Я би не говорила, якими качествами, тому що це залежить від обладнання, от тех инвестиций, которые вы вложили, да? Ведь можно же сыр приготовить дома в кастрюльке, так. И это будет изумительно вкусный сыр, который будет на порядок лучше, чем сыр, приготовленный на большом крупном заводе, оснащенными разными там... За останним словом, да. Техника. Да, поэтому в первую очередь в сыроделии очень важно любить то, что ты делаешь. Так. Потому что без любви мы получим промышленные сыры вот на крупных заводах, которые делают. Я была на этих заводах. Опытные, грамотные люди, классное, действительно молоко, очень хорошего качества, хорошие закваски, все. Нет любви, нет души. Ага, и все, и уже мы получаем пластиковый сыр, вот, который лежит да, по 200 гривен в магазине. И все, вот нет души, нет любви к тому, что ты делаешь. Это, наверное, самый главный ингредиент. Тобто, якщо я зараз правильно зрозумів, то от зараз відповідь на вічне питання. Чому саме крафтовий сир, а не от з заводу? Це душа, яка да, вкладена. В першу чергу, да. Так. Знаєш, що мені ще цікаво? Давай. Все ж таки, ми звикли, знаєте, бути такими трошечки аристократами, там, да? Купити якийсь голландський сир, там, чи ще якийсь. І от просто тут запитання, чи можливо, наприклад, нам вигодувати в Україні саме сир з українського молока, який зроблений ось тут вашими руками, але що він буде схожий на голландський. Тобто, чи ми орієнтуємо все ж таки ще на зарубіжний сир, чи вже можемо готувати самі в Україні такі самі, як готуються, наприклад, десь у Франції чи ще десь? Я вам скажу, если вы придете на наш фестиваль, вы увидите, что в Украине есть сыры гораздо лучше, чем то, что предлагают нам в Европе. Ага. Так, а чи залучають якось наш український продукт туди за кордон, поціновувачі сиру? Ну, конечно, наши сыры покупают и везут за границу, и пробуют, и дегустируют, и приезжают к нам иностранные представители. Тобто переймати досвід приезжают? Чи... Как бы, опыт, как бы мы едем туда пока еще. Вот. Но они смотрят на наш рынок, на наши возможности, на наше трудолюбие, на нашу локальність, ексклюзивність, тому що насправді сир – це локальний продукт. Так, регіональний виходить. Так, що... да. Тобто, зачекай, я зараз намагаюся зрозуміти, а що от найбільше подобається закордонним поціновувачам сиру в українському? То, що він український. Саме це. Саме наша українська щира душа. Ну, конечно. Ну, и конечно же, вкусовые качества сыра. Ага. То есть то, что наши коровы, да, или козы получили с нашей земли, с нашего разнотравья, со степей. Вот если вы попробуете сыры, например, Запорожского региона, да, там, где степи, там, где вот эти вот ветра такие вот, где животные пасутся, да, вот те травостой. И попробуйте с Киевского региона. Даже по одной технологии сделано. Вы увидите, вы почувствуете вот разность вкусов.
То есть вот именно вот эту вот особенность, да, вот какую-то запорожскую, да? Так, я, звісно, не можу втриматися. І можна я з вашого дозволу ще якийсь один шматочок порізати і спробувати? Різницю відчуття. Ну, я вже можу багато чого сказати. А який ваш все ж таки улюблений, якщо поглянути, наприклад, навіть з того, що у нас тут запропонований? А, ви знаєте, мої найлюбіші, мабуть, це фантіна. Це сир по італійської технології. Він вариться в Альпах. От лежить кусочок цієї фантіни. Який? Вот там покажи. Вот цей? Да. Так? Угу. Он еще молоденький, ему 3 месяца, по-хорошему ему бы 6 месяцев выдержать. Ну, ага, то сыру краще выложиться 6 месяцев? В зависимости от технологии. Ага. Бывают сыры, которые вот 2-3 дня, и они лучшие в своем вкусе. Да, дальше полежат, будет хуже, кислинка появится, там, текстура поменяется. Бывают сыры, то есть для каждого сыра есть своя история, есть свой срок выдержки, взрывания. А ось дивіться, цікаво. Ось у нас зараз Максим снідає сиром, так? Так, можеш пригощатися. А є люди, які поєднують сир з якимось там вином. Чи могли б ви розказати прості особливості? Що, наприклад, краще їсти на сніданок, який ви сир, а який краще поєднати з якимось таким напоєм? Я думаю, что на завтрак пить вино с сыром это и вообще, ну и вообще как бы я бы не рекламировала вино, я бы рекомендовала вам попробовать сыр с чаем. Ага. Почему? Во-первых, в чае, как в упомянутом вами вине, есть танины, которые дают терпкость чаю, да, вот какую-то горечь. Mm-hmm. И если чай у вас белый или зеленый, там, или красный, это нежный чай, спокойный, да. Чем более насыщенный цвет чая, тем более он терпкий, mm-hmm. да. Точно так же проведите аналогию с вином. Какой сыр вы любите с белым вином, попробуйте его с белым или зеленым чаем. Угу. Любите с красным вином, попробуйте с красным чаем. Но в отличие от вина, чай вы будете пить тепленький. Угу. А сыр это что? Это белок и жир. Жир, который несет вкус, аромат сыра. А який саме кращий з цього запропонованого сиру саме підійти, як він називається, щоб наші глядачі, можливо, зараз так готують собі сніданок, такі, а ні, треба збігати в лавку за тим сиром і розпочати з ним сніданок свій. А який саме краще обрати? На завтрак? Так. Ну, на завтрак я б вибирала такі спокійні сири, наприклад, типу гауда. От, видите, лежить так, этот сирочек. Ось цей, да. Так, так. Зараз я все організую. Як не з'їм, то понадкусую. Я, знаєте, що хотів ще запитати? У нас Таран згадувала про інтерв'ю, коли ми різали хліб. І от є також свій ритуал, щоб порізати хліб. Тобто це певний там спокій. Чи є такий ритуал, коли ти нарізаєш сир? Ну, можна, звісно, придумати для маркетингової історії. Ні, ага. Ріжете сир так, як вам удобно. Звісно, є сири, коли ви оформляєте сирну тарілку, є необхідні требування. Там будуть лежати сири і м'які, і твердий, і з плесенью. Тобто, і ви вже підбираєте і викладаєте вот, якісь кружочками. Ви так чудово згадали сир з пліснявою. Uh-huh. А чи є якийсь смачний сир саме українського виробництва вашого? Значить, з білими плесенями. Или можна з голуб... можна знаєте, з голубими, вот, синіми. Вот если вы будете, а я надеюсь, вы будете на Чезаверсе, есть такой производитель, как Стрекоза. Так. Катя Приходько. Вот, она делает великолепные сыры с голубой плесенью. С белой плесенью делают сыры пастарель. Небольшой заводик. А чим краще ці сири з пліснявою їсти? З чим їх краще поєднувати? Ви знаєте, ну, опять-таки, пишут много чего разного, да, вот с чем вы любите. Мне, например, нравятся сыры с инжиром. Угу. Белые мягкие козьи сыры мне нравятся с медом. Ага, очень вкусно. Да, можно, ну вот есть такие сыры, как Fresh Lactic Cheese, он же Лабне, который сейчас вот все шарики разные, ага. И шевры. Их интересно есть с горячей чиабаттой, например, с оливковым маслом, с вяленым помидорчиком, или же опять-таки чиабатта, красная рыбка, там лососик, кусочек, ну, сыра намазать. Поэтому как вам нравится, так вы едите. Не нужно смотреть на какие-то шаблоны. Пробуйте свои, открывайте свои вкусы. Так, це цікаво. Так. У мене є, знаєте, ще одне запитання, все ж таки, якщо ми уявимо, ось ми знаємо про те, що ви власниця саме школи сироваріння, і ну, ми не можемо не скористатися можливістю, давайте уявимо, що ми прийшли до вас вже на цей майстер-клас, на це навчання. З чого взагалі розпочинається? Як народжується сир? Ось там в моменті, коли ми вже маємо молоко, що далі, поетапно, можемо розповісти? Ну, взагалі, як вийшов сир? Так. Сир вийшов, коли...
2000 лет назад какой-то важный купец решил, воду же перевозили не в пластиковых бутылках, mm-hmm. если кто не знает, mm-hmm. а в бурдюках. Бурдюк – это желудок жвачного животного. Как правило, это использовались козы, овцы. Вот желудок надувался, и туда наливалась жидкость. Ну и вот этот вот важный купец налил себе молоко и ехал-ехал, решил попить молочка. Хоп, а там не молочко, там сгусток mm-hmm. и сыворотка. Mm-hmm. Да, и вот так история говорит, что так получился первый сыр. То есть путем коагуляции в желудке животного, когда ребенок, ну, маленький там козленок пьет молочко, происходит вот коагуляция, когда белок отделяется, белок жиром отделяется, mm-hmm. твердые вещества от жидкости, от сыворотки. Значит, первое, что мы делаем, мы изучаем, что такое молоко и какое молоко необходимо для сыра. Потом мы вносим фермент и делаем коагуляцию. То есть наше молоко за 30, там 20, 30, 40 минут, в зависимости от технологии, становится как желе. Угу. На этом этапе все, кто первый раз варит сыр, думают, что оно, наверное, скисло. Ага. А насправді ні. А на самом деле оно сладкое. Вот как молоко, ага. оно сладкое. Так. После этого, в зависимости от технологии сыра, мы его нарезаем. А если мы делаем мягкие сыры, такие как, допустим, камамбер или сыры пастафилат, угу. это моцарелла, мы нарезаем на круглые вот кусочки сантиметром 2 на 2 на 2 сантиметра. Ну, по 2 сантиметра, как лесной орешек, или даже крупнее. А если мы делать будем твердый сыр типа пармезан, мы нарезаем на рисовые зернышки угу. и даже чуть меньше. Угу. Так. Вот. Дивіться, а ось момент, все ж таки ми поговорили про його переваги, про те, що можна смакувати, але в усьому має бути норма. Якщо, наприклад, знаєте, ось таку головку за вечір з'їли, чи може бути від нього якось поганенько? Чи є якісь, знаєте, норми там непереїдання сиру? Чи такого немає? Вы знаете, наше жюри во время конкурса может съесть и 3-4 килограмма разных А-а-а. Сыров. А, слава богу, все живы-здоровы. Поэтому... Тобто, взагалі, обмежень немає, любите сир, беріть його прямо і кусайте, там можна не нарізати, а просто кусати. Мене зараз дієтологи заплюють, вони скажуть, ні, не можна стільки там 50 грам на чоловіка в день. Ну, на самом деле, якщо вам сир не подобається, чому ви повинні себе обмежувати? Боже, як це чудово звучить. Мені подобається ці рекомендації. Це прекрасно. Ну, насправді, дивіться, якщо навіть ми про ті ж самі дієти будемо казати, я колись від одного дуже серйозного хірурга почув після операції, що вам не потрібна дієта, просто знайте міру і все. Так. Да. І нормально. Пані Ірино, ми вам дуже дякуємо. Я от особисто дякую дуже сильно за те, що я вже так смачно поснідав. І я сподіваюся, друзі, ви також з нами за компанію вже поснідали. І я вам більше того скажу, що я тепер розумію основну причину, чому я саме обираю крафтовий сир, а не з заводу. Я вам дуже дякую за це. Це чудово. Те, що є в ньому Спасибо. Душа. Ми також вам дякуємо. По-перше, мені здається, ми трішечки зараз розвітили наших глядачів, тому що їм теж хочеться це просмакувати. І ми зараз даємо вам на це змогу. Дякуємо усім за перегляд цього відео. Сподіваємося, що вам сподобався наш контент і обіцяємо, що правдива інформація завжди буде на YouTube-каналі «Правда тут». А мене звати Ангеліна Таран. В перервах між переглядами наших інтерв'ю варто підписатися на наш YouTube-канал, поставити лайк і написати приємний коментар.